Хурдилило не по-дитячому. В останній тиждень січня в Маріуполь нагрянула справжня сувора зима із морозом та кучугурами. Товстим шаром сніга місто вкрилося за останню добу. Міські комунальні служби зосереджено на порятунку доріг від заметів. Від ранку асфальтобетонник Максим разом із бригадою працює у Кальміуському районі. Автодорівці розчищають зупиночні павільйони та ділянки для під'їзду громадського транспорту. Чистимо остановки і під'їзні кармани к остановкам. Проделали работу на остановке Ильича, Ильичевский рынок, и в эту сторону двигаясь Левченко. И сейчас вот чистим вторые ворота, вторые проходные. Дальше у нас планы пройти на, ну, их по порядку, дальше третьи ворота, третьи проходные, Искра, и по кольцу дальше возвращаться обратно. Спецтехніка з розчищення доріг та тротуарів працює з 23 січня. Більше півсотні машин задіяно для боротьби із засніженими ділянками. На дорогах на сьогоднішній день у нас задіяно 28 единиц техніки, тротуари 32 единиці техніки, більше 120 чоловік задіяно на розчистки. Сьогодні по погодним условиям випала суточна норма. Осадка в виде снега, и, к сожалению, такая погода будет продолжаться еще в течение суток. Через снігову навалу рух муніципального транспорту сьогодні ускладнився. Графік деяких маршрутів довелося скоригувати, зазначають в МТТУ. Столкнулись з некоторыми проблемами по участкам, особенно на спусках і підйомах. Були буксування техніки, було скоплення тролейбусів на постмосту. В связи с этим частично отклонялись от графиков движения, изменили маршруты, в частности, не осуществляли движение автобусов вдоль автовокзала. В ночную смену почистили более 300 остановочных площадок. На сегодняшний день работает 50 работников на очистке остановок, 15 единиц техники на очистке дорог двух районов. Комунальники звільнюють від снігу тротуари та другорядні дороги. Ми очистили 440 кілометрів автодорог і посипали 1338 кілометрів. По тротуарам ми очистили 1067 кілометрів тротуарів і посипали 308 кілометрів. Особливе внимание ми уділяємо об'єктам соціальної сфери, да, це больниці, школи, садики. І ті дороги, які наши стратегические. В зоне ответственности коммунальника находится 58 улиц, общая протяженность 354 километра. За этот период с 5 утра до 7 утра сегодняшнего дня, с 5 утра вчерашнего, пройдено 1168 километров и расходом 142 тонны соли. У розчищенні внутрішньоприбудинкової території житлового фонду від керівних підприємств та ОСББ задіяно по кілька сотень працівників. По состоянию на 10 часов почищено уже придомовой территории внутриквартальной на более чем 400 домов. И в эквиваленте на подъезды это около 1500 подъездов. За прогнозами синоптиків, у місті рясно сніжитиме протягом наступної доби. Патрульні просять водіїв зберігати пильність на дорогах, а громадян закликають без зайвої потреби не виходити на вулицю. Інна Алабаш, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин.